приєднується установка сюди, отак в пази заходить, і робиться вистріл. Вчора солдат батареї протитанкових керованих ракет Сергій Міщенко отримав відзнаку президента України, хрест бойових заслуг з рук самого президента у Верховній Раді. Це дуже велике досягнення. Самовіддане служіння українському народу, вірність військовій присязі. Нагороджено відзнакою президента України, хрест бойових заслуг Міщенка Сергія Олексійовича, головного сержанта. Наша гордість. І Збройних сил України гордість. На сьогоднішній день 87-й дивізіон виконує бойову роботу у взаємодії з піхотними підрозділами та силами спеціальних операцій. Що ми робимо? Ми фактично знищуємо танки. Всі добровольці абсолютно. Всі йшли сюди з власних переконань захищати батьківщину, захищати свої сім'ї. На війні я з 26 лютого. У нас один позивний на двоїх. Ми екіпаж. На нашому рахунку вже є БМП, МТЛБ, БТР і два танки. Один танк знищив. Ми знищили три танки. Ворог – це хижак, який намагається знищувати українців. Ми цього не допустимо. Хлопці один за другого стоять горою і в бою підставляють плече не тільки з один одному, а й дуже часто допомагають підрозділам, які працюють з нами поряд. Страх є у кожного, але не так страшний той біс, як його малюють. Ну що, щоб хлопці палили, чим більше, тим краще. Треба боятися. Головне не боятися. Техніку бити не так і важко, оказується. Якщо ми їх тут не зупинимо, вони прийдуть до нас додому. Я цього не хотів з першого дня війни, чому я пішов на війну. Мені було страшно за свою сім'ю. Разве танк Т-80-й. Два танки я спалив. В розрахунку знищили 6 танків. Підбитих у мене 16 одиниць. Зовсім. Якщо війна ж і не прийшла до вас, до ваших регіонів, то хотів би нагадати, що вона не закінчена. Це наша земля, і ми будемо знищувати ворога до самої перемоги. Знищувати, ще раз знищувати цих козлів, щоб їх було менше, з кожним днем менше і менше. Хоч їх багато, але їх вже менше. Стояли, стоїмо і будемо стояти. Били, п'ємо і будемо бути ворога на нашій землі. В цілому кожен із цих бійців, вони, як сказати правильно, я особисто пишаюся тим, що я поряд з ними служу. Це я казав їм відверто, і вони це знають. Вони дорожать кожною хвилиною, то що вони разом працюють і намагаються робити все, щоб ми звільнили нашу батьківщину від рашистської напасті.